Привіт, Україна! 12 січня і сьогодні трошки продуємо паршня на ловолі. Треба трошки води повозити. Заодно й покажемо, що там з дорогою, з якою ми, ну, яку ми відновлювали, це ж там на спуску, де воду набираємо. Їдемо поки що потихеньку, температура 50. Попередньо підігрівали двигун шляхом підставляння електропічки під картер двигуна. Відос вже, я думаю, на каналі, тому можете переглянути, якщо цікаво. Так що так, ну зараз їдемо в те саме місце, де ми на МТЗ там отож працювали, де і раніше там воду набирали, ну тобто в курсі, я думаю, багато хто з вас вже в курсі того, куди саме ми їдемо. Спробую показати причіп. Використовуємо ми наш гноєрозкидач Row-6. Дуже класна тема, між іншим. Ну, раніше ж якби свого не було, тому ми його якби і не використовували. Використовували наш заводський звичайний причіп. А так як Row-6 з'явився свій, ну я скажу вам, штука просто бомбезна. Штопорить не треба. Вилазить там, залазить, штопорить, нічого не треба. Заїхав, виїхав, все, без всяких цих викрутасів. Якщо там десь під горку чи під схил цей, ну двір там мало що виливати, гідравліка підняв навіску і поміняв кут нахилу бака, ну прицепа самого, і все виливається. Ну коротше, просто огонь. І з нашого цього ж ПТС-4 не треба постійно там ставить, знімати той бак, якщо там прицеп потрібен під якісь інші цілі наші. Тут взагалі простіше стало, відсотків на 70. Ще ось як весною відремонтуємо його, так взагалі буде клас. Напрацювання у нас 81,4 мотогодини, точніше. І вирішили, ну давно ми його поршня йому не продували, якраз таке з прицепчиком водичку повозить, я думаю, буде тільки краще. Двигуну не важко буде. Морозу зараз, ну в ангарі було мінус 7, на вулиці мінус 3, десь щось таке приблизно. Снігу немає, був дощик, такий, в принципі, немаленький. Ну зараз подивимося, що у нас тут з дорогою. Щось я бачу, чи ні? Нормально. Нормально ще? А, тут ямка ця ж і була. Просіло, так? Ні, ну все рівно краще, ніж було. Так, трошки просіло, ну все рівно якби нормально. Ось я бачу. Зараз, я думаю, поки вода буде набиратися, може ще й пройду сюди, покажу. Ну, є, хоч ось, дивись. Так я вчора на джилі виїжджав. А, на легковушці ще ж був тут вчора, так? У нас низенька в мене, так що чітко уїхав. Ну, так, ні, ну краще, ніж було. І, в принципі, утоптали вже, бачите, я ж кажу, як не зроблено, то і ніхто й не їздить. Як тільки зробили, он дивиться, все ж легковушка греблася. Дивіться. Не греба, це тормози, воно так юзом йшло. Mm. Це я спускався, а, отут трохи внизу на тормоза, да, вона бу-бу-бу і сунеться. Mm. Склизько, склизько було, да? Щебень же ж. Ну так. Да. Можеш вилазити. Тільки не на ходу, підожди, бо зараз ще буде контент, дай Боже. Так, якщо буде, то ніхто не побачить. Ну так. Да. Так, ну зараз більш детальніше, коротше, подивимося, що там по навісці, по цьому, по причіпному. Ну, ми з МТЗ взяли планку, причепили. Думаю, діло буде. Хорош? Так, вимикаємося. Стоп, машина. Зараз спустю. Так, а де глушилка? Во. Так часто їздив, що де та глушилка. Так, зараз Юрко покаже, як це приблизно відбувається. Ну, вдвох трошки пошвидше буде, ну, то таке. Головне ж засвідчити на камеру, що до чого. Трошки ось льодочок є. Така. А, в принципі, диви. А, затока ця, гадюча балка, в принципі. А, ні, ось дивись, так воно плямою, там он далі вода, он, бачиш? Ну, центр, там, наверное, може течія. Mm. І тут ось течія, ж дивись, теж вода. А? Окей. Що, замерзло? Ага.
Ага, і води он каз наскільки, так? Да? Цей, піди, візьми, там же ж в інструментальному ящику є. Потюкать, да, ну щоб лопнув льот та і все. Підмерзла ця заливна. Ну, щоб швидше воду закачувало. Водичка назбиралася, підмерзла. Ну, то таке, з насосу головне, що злито. Так, давайте, поки Юра там, в принципі, буде займатися, то можна. А чого ти ключ на обло взяти, то й та і все. Ключ на обло взяти. Ні, так в кабіні ж лежить здоровий. Коротше, що ми маємо? Значить, з РОУ 6 зняли бітера, зняли привідні ці цепки і все. Ну, в принципі, знімається там 4 болта бітера і 2 цепки знімаєш, один тут і другий там між бітерами, щоб не заіржавіло. І все. Що бак у нас? Бак у нас стоїть, кріпиться поки пустий. На 2 болтах, на 8, як і на тому причіпі, отвори просверлили, поставили, це поки пустий. Потім, коли навантажений, він нікуди не дінеться. Між баком ще дошки отакі внизу, ще лежать 2 штуки, а тут одна, а друга там подалі лежить. Ну, для контакту кращого з причіпом, щоб ніде нічого не погнуло, там нічого не наробило поганого. Бак, значить, у нас на 3,5 куба, разом з баком 4 тонни вага. Ми його розподілили по центру ваги, ось дивіться, ось так. Бачите, де знаходиться вісь, основна ж причіпа, і де знаходиться бак. Трошки не по центру, виходить сантиметрів зо 20, так, зо 20 сантиметрів вперед нахилили його. Ну, щоб на трактор давило, там передавалася частина ваги. Плюс прицепу трошки легше буде. Ну, хоч він і шеститонник, якби тут і резина покапітальніша, ніж на звичайних причіпах, але тим не менш вирішили так. В принципі, вгадали, трактор не кидає, там не веде, нічого такого. Ну що там, виходить чи ні? Що по трактору? Значить, планується там по передаточним числам передачі виїжджати на гору, на цю будемо приблизно там 9 кілометрів. Ну, на другій, коротше, пониженій 9 кілометрів, це як на МТЗ-6. Получається там приблизно. Ну, не стану я тут вигазовувати, щоб отут не пробуксовувати багато. Ну, передок теж вімкнемо, щоб не пробуксовувати, не вигрібати, а тут те, що ми якби відновлювали самі. Тому будемо пробувати це діло. Ну, це вже після того, як накачаємо бак води. Покажемо приблизно, як що йде на одному баку, тобто на цьому, а далі вже то буде за кадром, якби, тому що одне і те саме, який зиск його показувати. Так, в принципі, ага, ось ще останнє, що покажу. Поставили ми ось так лангу оцю поперечину з МТЗ зняли і поставили по пальцях, по діаметрах воно підходить. Штопорні пальчики ці заводські, що тут стояли, заштопорили. І на візку жорстке положення, жорстке по отворам отут поставили і все, власне кажучи. Це ж, я ж кажу, робиться для того, тому що можна було б причепити його сюди. На одне положення зафіксоване, воно було, в принципі, нас би, так, подивлюсь, ні, хоча б воно б нас не влаштовувало, він би був нахилений трошки назад причіп. Ну, хоча, може б і підходило, але це з тим врахуванням береться, що в дворах, я ж кажу, як заїдеш, у кого який нахил, щоб з бачка всю воду зливати, то ми ж тоді причіп піднімаємо, базу саму, навіскою, і у нас нахил міняється, і ми всю воду зливаємо. Так що якось так. Ну добре, давайте будемо дивитися, що там набираємо і як наберемо, продовжимо. До речі, про якість рукавів, хлопці. Восени брали нові рукава. Нові! Абсолютно! Вони. Фонтанчик, який ллється. Ну це просто жесть. І тут десь ще було. Ага, ось о. Ось ще таке. Нові рукава. Ну, експлуатуємо якби. Вже якщо побіжати там ще сильніше. Ну, це на наступний рік прийдеться, напевно, і купувати знову нові. Ну, вони, правда, не цей. Не дорогі. Скільки там? 300 гривень 20 метрів, щось таке, так? Чи до 400? Ну, щось до 400 гривень 20 метрів. Ну, є різна цінова політика, звісно. Ну, ми, це найдешевші, по-моєму, так? Ну, це найдешевші. Не знаю, чи варто брати дорожчі. Не знаю. Вони, на вигляд, всі однакові. А якість, Бог його знає, можеш заплатити і в 2 рази більше, а який зиск від того. Так, ну що, набрали водички, все, зараз будемо запускатися і їхати, пробувати. Це у нас перший раз буде. Ну, я думаю, повинен виїхати. Тут уже ніяких прогрівів, нічого робити не будемо, просто запускаємося і все.
Та йолки-палки, як літом, да? Так, включаю фтору понижену і вперед. Зараз подивимося, як він. Пішов. Так, передок треба включити. Думаю, виїхати повинен, бо як не крути. Це ж фтора і тягла-то у нього побільше. Тримаю 1800, передок вімкнений. Ну, поки що я не помічаю різниці якоїсь там. Ідемо, навіть оберти не втрачає. МТЗ тут трошки, на всю, як газуємо на шостій, то трошки якби оберти втрачав. Ну, а це я не соточку, і що не ясно навіть, чи то я, може, менше зробив, чи то він втратив. Ну, то таке. То вже пусте, мені здається. Ну, так іде. Якщо різко навіть додаю, ось на максимум, зразу набираю. Так, да, сила є, ума не надо. Так, ну, єдине, що ж зараз буде цікаво мені, от понижено на підвищений діапазон, синхронів немає. А понижений ряд передач у нас, виходить, грубо кажучи, робочі. Там от 7,1 перша, друга 8,9, третя 11, четверта понижена 14,9. А далі вже пішов підвищений ряд. Діапазони без синхронів. Тож, на цьому тракторі, я так розумію, правильніше буде. Ну, на таких пагорбах, там, важких місцях. От ми зараз їдемо до рівної ділянки дороги. І по ходу прийдеться зупинитися і вімкнути підвищений діапазон. Вімкнути першу передачу і перша, друга, третя, четверта там уже з синхронами. Ну, бо я ж кажу, ось, якщо навіть на пониження, ну зараз попробую з двойним вижимом. Ось, я думаю, чули, що реплять. Тобто зупинилися ми, вімкнули підвищений діапазон, першу передачу, газку і поперли. Так, передок я виключаю, бо він нам тут вже, в принципі, не потрібен. І зараз своє ставлення, тут от горка теж буде по асфальту, я ставлення зараз своє дам порівняно з МТЗ. Ну а так, єдине, що от, виходить, після бугрів треба зупинятися. Та йолки-палки йде так. Фтора це у нас 19,8, це, грубо кажучи, майже 9 понижена. Так, третя. 24,6 набрали. Четверту вімкнув. 30, ну, це максимально 33,3. Пішла вже гірка. Важкіше, але тримає. Бо на МТЗ на 9-ту понижену тут треба було перемикатися, бо не цей. Не витягував, коротше кажучи. І цей трошки втрачає. Ну, я думаю, що, ну, все рівно якби тяги більше. Плюс те, що він трошки ще у нас не притертий. Ну, а так, ну, яскравіше, пояскравіше буде, ніж МТЗ, це точно. Плюс те, що пічка гріє, мені вже жарко, треба виключати її. Бо можна спотіти, як в бані запариться. Так що так. Ну, в принципі, на цьому все. Трактор порадував по потужності, по силі виїзду на гірку. Нюансики розповіли. Я далі поїду. Ну, а до наступних відео вам. Коментарі в підтримку україномовного контенту ми завжди приймаємо, плюс ваші підписки. Ловол 1054. До наступних зустрічей.